Просто зараз ми можемо долучити до нашого ефіру. Ну як долучити? Привітати просто в цій студії Олександра Мосієнко. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Керівник Центру військово-правових досліджень. Врешті, щодо ситуації, ну, ми просто вже чимало спікерів почули сьогодні. Звісно, що здебільшого увага прикута до подій на Харківщині, до Вовчанська. Але в поточному спілкуванні, так би мовити, в процесі торкаємося, звісно ж, і Сумщини, і Чернігівщини в контексті заяв очільника Громо Буданова, що там можуть бути так само загострення. Як ви в цілому можете отак от взяти різні напрямки до загалу, до одного кошику і рознести їх в часі найближчому, що там може відбуватися? Ну, загалом треба сказати, що станом на зараз ще всі сили, які задіяні на Харківському напрямку в Білгородській області, ворог не залучив. Вони залучили більшу частину, але ще в них і зберігається певна активність на території Білгородської області, є на території Курської області. Відповідно, це дає підставу вважати, що далі ворог буде намагатися інтенсифікувати, тобто наростити десь свої бойові дії тими силами, принаймні, які залишились. Ну, вони ведуть бої за Вовчанськ, не тільки, не виключено, що спробують розширити на ще один напрямок, 1-2 для наступу на Харківщині, можливо, через Козачу Лопань, можливо, на іншому напрямку. Тобто, такі ймовірності існують. Що стосується Сумщини, то ось те, про що говорив пан Буданов, про населений пункт Суджа, який знаходиться за 10 кілометрів до кордону з Сумщиною, там зменшилась кількість військ, про що потім і пан Буданов заявив в телемарафоні, якраз в ефірі. І вона зменшилась, вона була перекинута, ймовірно, якраз на Харківську, на Харківську область, туди, на цей напрямок. Є ще певні сили, які знаходяться в районі Грайворона. І теж так, скеровані в бік Великої Писарівки, ось туди, на Сумщину. Але там не ясно, чи вони будуть здійснювати штурмові дії, чи ні. Чи вони, ну, поки що вони там дійсно перебувають. Відтак можна констатувати, що, в принципі, основні сили зараз і основний напрямок, він наразі скерований саме на Харківщину. А як буде далі, чи це означає, що для Сумщини взагалі зникли всі ризики і загрози, я би так не став говорити. Чому? От дивіться, ситуація перебуває в динаміці. Сьогодні вони війська звідти забрали, завтра вони можуть знову ж таки спробувати перекинути. І через 3-4 дні ситуація може бути інша. Але бачите, в такий спосіб ворог може просто гратися от перекиданням там якогось обмеженого контингенту, саме для того, щоб відволікати від основних напрямків, часів Яр, Харків, умовно кажучи, ну, Вовчанськ тощо. Просто на тій самій Сумщині військові, які там перебувають, Чернігівщині, зазначають, що там заміновані десятки кілометрів, і просто так пройтися технікою і особовим складом буде складно. Пане Олександре, ми зараз почасти торкнемося ще тематики півночі наших північних кордонів, східних, але давайте просто ще обговоримо в цій частині нашого спілкування тему інтеграції України в НАТО, тому що це дуже важливо в нашій ну, безпековій складовій нашого співіснування з іншими країнами. Україна має стати членом НАТО не пізніше липня 28-го року. Про це йдеться в оприлюдненому звіті Міжнародної робочої групи з безпекових питань та євроатлантичної інтеграції України Єрмака Расмусена. У документі мовиться, що Альянс має надати Україні запрошення розпочати переговори про вступ та запросити Раду Україна НАТО визначити конкретні умови членства. Якщо ж Україна не отримає запрошення на саміт у Вашингтоні, це може посилити агресію з боку Росії, переконаний керівник Офісу Президента. У липні у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, де ми закликаємо Альянс надати Україні запрошення розпочати переговори про вступ. Ми пропонуємо чіткі часові рамки для вступу України до НАТО не пізніше липня 2028 року за виконання конкретних умов. Також необхідно посилити зусилля щодо військової допомоги Україні, включаючи зняття всіх обмежень на постачання звичайних озброєнь. Важливо, щоб союзники витрачали 0,25 свого ВВП на військову допомогу Україні та розблокували заморожені російські активи на 300 мільярдів доларів для підтримки нашої країни. Ну, я згадаю слова Расмусена, який сказав, що це буде найкоротший шлях і такий найменш проблематичний для організації взагалі європейської безпеки, архітектури безпеки, не лише ситуації в Україні. І війни в Україні, яку Росія розв'язала. Просто тут питання в чому? Ми наголошуємо на тому, що це буде велика помилка, якщо нас, перше, там не запросять, друге, не пришвидшать інтеграцію. Ми називаємо 28-й рік, коли все ж таки має відбутися це. Ми говоримо про те, що у нас є план дій, який ми там виконували і виконуємо в подальшому. Ми вже готові, тому що нас недарма називають чи не найсильнішою армією, принаймні там по особовому складу в Європі. Як в цілому оцінювати таку ініціативу і ці заяви?
Я оцінюю позитивно, тому що дійсно зараз нам треба актуалізувати і отримати ясність в питанні фактично членства України в НАТО і дійсно певні часові межі. Бо дискусія, що це може бути після перемоги, це звичайно добре, але відповідно, що вважати і коли перемогою ще, коли ми досягнемо цих цілей і коли це буде задекларовано і констатовано офіційно, от що я маю на увазі. Ось це дуже важливий момент. Тому конкретизація часових рамок потрібна. Більше того, я би поставив питання таким чином, навіть що, доповнюючи ось те, про що ми почули, що 2028 рік або тоді, давайте, якщо ви хочете це питання відкладати, давайте механізм розміщення військових контингентів і військ на території України як елемент гарантії безпеки. Ну, ми ж зараз укладаємо договори про гарантії безпеки. Вони ж на який час? На час, допоки Україна не набуде членства в Північно-Атлантичному альянсі. Ну, відповідно, давайте передбачимо таку можливість і таку умову, знову ж таки, обговорюючи це на Вашингтонському саміті. Тому що я вважаю, що тоді ми можемо отримати дієві. От зараз ми дійшли до такого, як кажуть, focal point, да, англійською, що у нас така ситуація, коли ми говоримо про те, що Росія поширює наступ, вони намагаються фактично, плюс зараз ведуть великі інформаційно-психологічні операції, вкиди, це все. Тобто ми доходимо до того етапу, що ми говоримо, дайте нам зброю, абсолютно правильно, і над цим працює президент України, представники влади дуже активно, але так само ми десь доходимо до тієї межі, коли ось ця ідея про введення військ, військових контингентів і місій, вона теж може бути реалізована. Це те, що може допомогти нам стояти і змінити ситуацію і сценарій на полі бою. Навіть коли вони не будуть брати прямої участі, безпосередньої участі в бойових діях. Тобто, я веду до того, що якщо не НАТО, то тоді як? Ми проходимо ось цю дорогу до Альянсу, як нам наші партнери допомагають і гарантують безпеку на час, поки ми туди рухаємося. Тому що тоді інший момент, тоді, знову ж таки, чого я боюсь? Я боюсь того, що тоді суспільство українське може розчаровуватися, коли ми від саміту до саміту будемо чути, що, знаєте, ну от ми приймемо, от ми хочемо, щоб ви були членами, от Україна точно стане членом НАТО. Ну, доволі така розгорнута, часте формулювання. І воно начебто оптимістичне. Ну, ми ж то станемо членами НАТО, нам же ж пообіцяли, ніхто не заперечує. Але коли? І коли це відбудеться, і знову ж таки, от констатація, знаєте, що Україна має перемогти у війні. Я завжди, от навіть і кажу про те, що, слухайте, це добре, але можливо навіть вживати краще термін, коли з нашого боку, після закінчення активної фази бойових дій, це легше констатувати, ніж перемога чи закінчення війни тим більше. Тому що війна в сучасній формі, от Іран і Ізраїль продемонстрував. Іран з Ізраїлем зараз стане війни чи ні? Юридично ні. А де-факто обмін ракетними ударами. Тобто тут теж потрібна певна визначеність і ясність. Тому я вітаю, що саме є конкретизація термінів, тому що це прив'язка до часових рамок. Чому ж Російська Федерація скористатися, скажімо так, цим проміжком часу і тягнути війну до 28-го року, намагаючись захопити якомога більше територій, якщо вже, наприклад, в оточенні там Путіна і самий Путін буде розуміти, що так, справді, це реалії, а ми пам'ятаємо, що це не участь, ну, позаблоковий статус, це одна з головних умов співіснування Росії і України, да, в більш-менш там мирному форматі, то чого тоді очікувати, ну, якої реакції, якщо буде, скажімо так, розуміння наших партнерів і якось пришвидшення цього процесу, чого очікувати з того боку? Ну, ясне діло, що вони будуть намагатися затягувати війну, це зрозуміло, і тягнути. Плюс, дивіться, вони будуть прагнути так само навіть замороження конфлікту за таких умов, влаштовує Росію. Чому? Ну, тому що тоді ж постає питання. Окей, високої інтенсивності конфлікту немає, війни тимчасово. А Росія окупує якісь території, вона їх окупує якісь, в якихось межах. Далі що? Далі ми не підходимо до моменту, от, наприклад, якщо такий стан допустити, навіть теоретично, там до 2028 року він буде таким, ми підходимо до моменту вступу України в НАТО. Вони ж розуміють, що постане питання, а Україну ж треба прийняти всю в межах міжнародно визнаних кордонів, а тоді питання окуповані території. Тому вони зацікавлені в тому, щоб вкидати ось ці зараз варіанти про заморозку конфлікту, тому що це Росії вигідно. А дивіться, який інший варіант, що якби тимчасово ми зараз говорили про те, що нехай військові контингенти будуть тут і вже з'являться, ну, наприклад, Сполучені Штати. От дуже часто зараз, дивіться, знову ж таки, Нью-Йорк Таймс написало, згадують, дістали з шухляди десь корейський сценарій. Ну, і всі пишуть про те, що це означало там перемир'я, припинення вогню.
І забуває дописати, які гарантії безпеки отримала Південна Корея при цьому. Що Сполучені Штати. Сполучені Штати і ядерна зброя. І чомусь про це забувають, коли говорять про те, що різні сценарії можливі, а можливо так, можливо там припинення вогню. Але ж бачите, зараз Путін за фактом просуває цю ж саму тезу, не без допомоги Сі Цзіпіна, а ми знаємо, що цими днями має бути зустріч в Китаї так. цих двох диктаторів. І вже китайському телеканалу, там CCTV, якось він так називається, я так розумію, China Channel, напевно, TV, да? Він сказав, що я волію, значить, ратую за той план мирний, так званий мирний план китайський, щоб все залишилось як є, от по лінії розмежування, де наші війська є, на той момент, да, коли буде цей план підписуватися. Тобто він хоче, щоб ті території, які вони загарбали або ще загарбують, можливо, залишилися за Росією. Ви про корейський сценарій згадали. Ми зупиняємося там, де є, умовно кажучи, Україна позаблоково не в НАТО. Ну і так далі. Оці всі хотілки, які були ще в 22-му році. Якась дивна історія на тлі того, що дедалі більше і активніше країни Заходу колективно концентруються в контексті нашої допомоги. Ну, я скажу так, що це поки що все, що там обговорюється, це обговорюється і пишуть час від часу про корейський сценарій. Рік тому писали і півтора. Вони час від часу шухляди дістають. Чому Путін про це сказав? Дуже просто. Путін розуміє, що наближається час ще для нього, тому що буде саміт Швейцарії мирний. Відповідно, тоді що? Їдуть слухати український план, велика кількість держав, підтримувати Україну, продемонструвати єдність. А хто з Росією? Парад 9 травня продемонстрував, що вони в ізоляції, нікого немає. Тому для Путіна Сі Цзіньпінь і візит до нього – це як рятівне коло, щоб продемонструвати, що начебто ми підтримуємо китайський план, і ми не одні. Тому що Україна українським планом і українською формулою миру і самітом Швейцарії переграє. І тому йому треба це продемонструвати. І тому він за це хапається. Ви слушно зазначили абсолютно, що китайський план – це план перемир'я по лінії фронту. Це те, що їм знайомо, тому що у Китаї не було досвіду врегулювання конфліктів новітньої історії. За виключенням корейського, коли їхній представник підписував там так само це перемир'я. Але, ви знаєте, що при цьому всьому? Чомусь я собі думаю так, і уявляючи, знаючи і оцінюючи інформацію з певних джерел, навіть якби так сталося, навіть якщо ми допускаємо, що на якихось просто от фактично склався стан перемир'я, я не назву це перемир'я, припинення вогню на якийсь період часу. Я думаю, що за цей час Україна отримала б або гарантії безпеки, або, можливо, навіть членство в НАТО в межах фактично тих кордонів, територій, які ми контролюємо. Так, як Західна-Східна Німеччина. Думаю, що так, як вже хоче Росія, з позаблоковістю і нейтральним статусом, так уже точно не буде. Так, ми тут відволічемося. Буквально в попередній темі з Михайлом Подоляком ми згадували про Фіцу, на якого було скоєно замах. І зазначили, що, ну, посилаючись на видання, так вже зараз не знайду, але врешті маємо інформацію, що міністр оборони та внутрішніх справ Словаччини спростували інформацію про те, що Фіцо вже приніс операцію після замаху, він все ще перебуває на операційному столі. Врешті очікуємо оновлення цієї інформації. Видання це було тамтешнє, власне, не суть. Але там, типу, місцеві якісь ЗМІ повідомляли про це. До речі, як ви сприйняли, до речі, цей факт? Знаєте, нібито такі з проросійською риторикою Фіцо, критикує ЄС, критикує допомогу Україні, тут НАТО бійскується замах, а Росія спішить звинуватити в цьому Україну. Це елементи одного плану, який розпочався фактично реалізовуватися в травні, про який попереджали. Він характеризується не тільки намаганням і вчинення замахів проти вищого керівництва України, і той замах, який був запобігли на президента, і не тільки. А тепер дивіться, що вони роблять. Вони поширюються на Європу. Подивіться, що керівники спецслужб німецької, сьогодні GCHQ, керівниця спецслужби сказала, це британської, яка веде технічну розвідку і в кіберпросторі, що Росія готує вже не тільки кібероперації в Європі, а готує фізичні операції. Британська Телеграф днями написала, що ГРУ діє з вагнерівцями на території країн ЄС. Тобто, фактично, вони ведуть підривну діяльність. Зараз вибори мають відбутися в Європарламенті. Росіяни готові розігрувати своїх лоялістів? А так, на цій карті? Так, вони ведуть, дивіться, вони ведуть підривну діяльність в червні вибори в Європарламент. Їм треба завести ультралівих і ультраправих, легітимізувати їх.
в сприйнятті, вивести їх з маргіналізованого середовища. Як їх вивести? Таким чином, тому я думаю, що за замахом може стояти Росія для того, щоб звинуватити Україну і Захід. Це є їхній план з метою дискредитації і підтримки праворадикальних, право і лівих сил для того, щоб ну геть від Брюсселю, геть від Вашингтона. Ну про ефективність, скажімо так, або небезпеку від праворадикалів в Європі. Ми неодноразово в наших ефірах говорили. І в принципі таких тенденцій аж надто вже таких небезпечних, принаймні на тепер не простежується, але будемо сподіватися, що так і буде залишатися і надалі. Дякую вам, пане Олександре, за те, що завітали в студію. Олександр Мусієнко, керівник Центру військового проводу досліджень, був з нами тут у цій студії щойно.